Злякання, прикрили зробити чи не робити. Да не знаю, интересно. А как это? Что, выносите на роль?
зараз на шот зняти, як я так ставлю зелень. Ні, то зараз в кінці, Сонь. Після риби то точно. Не знаю, ну надо їх. Сорі. Закінчиться ще люди насправді. Раніше що? Раніше зараз було Пісня купили на снігу побрали. Було 4 потім вже було на снігу, купили на снігу. Я хотел прямой эфир включить. Я знаю, я зараз готовий зняти. Що це якісь пенсії стали відповідати? А вони бояться це ж. Просто хоче на них скинути. Еще накинуть бомбы, похуя. А є такі, що накидають, є такі, що по-любому, ти його дальше. Ми ж ніколи мікрофона ти И что я брал, я говорю, я неделю где-то посидел, я только брал футбол, вкачивал, легеньке наваження робити. Не буде ефіру, не хватає інтернету. Так, кстати, тут одна інтернет. Ну ладно, хоч шорт зніму.
Попробую зверху зняти. Пленку? Цю для пенку? Що, розпалюємо на цей? Рано, бо вашого хапне десь і що. Я бить. вже жарти хочу. Ну диви, яка там нормально грубенько нарізали, що морку, що картошку, вона всі даже ну, вже кипить буде нормально. Тут, считай, що минут 25. То як вона нарізана даже 30 минут. Щоб вона хорошо трошки даже чуть ли не розварювалась, поняв, щоб не було це не точно. І тоді що, рибу 5 минут з рибкою, зеленуха, 5 минут з зеленухою. Антикріп закрив кришкою, чи що там макаєте, цю хуйню, поленом. Поленом. Ми собак, так. Це ще рофла, яка Андрюха це самі скидати? Це скидувати їм, так? Да? А це ми там геть? Да? Але щоб ніяк не зробив, треба просто собак. Скажи, так, таким же способом, так? Ти десь побачив на відосах, що кормлять собак такою? Ні, я сам придумав. А Ні, потім мені прикольно. сьогодні Андрюха показав, що кормят. Коротше, підлітає до котів, прям скидає їм, а вони не прям сідає, вони підбігають, їдять і не Вони вже прошарили. Да. А це піздатий, так? Да що там політати, там над лісом знімають. А мені спробують дроном заєбали. Приїжджають. Так ложу, тільки всі дороги. Артур приїжджав. А ми підлітали від Кольму, притик далека. Він отако на той дрон на відео, там такий відос був приїжджав. Я хочу на тебе подивитися, ну постійно відмахувався. Є від де нього. вона подивитися? Я так просив Артура, бо дуже охуєнний відос, який взагалі історію теж кинув. Ну, а тут я десь проїбалося. Так, так, так. Там вбивають всі поні, зробиш.
хер поймеш, то нас гвардія, то каже дрони їдемо збивати. Блін, ідіотами. Можна этим розовым балабаем закинуть. Ну, как бы туда. Короче, нахуй это робот, они закидывали. Понимаешь? Що я не бачу? Следовать. Зброс. Що? Да прикольно. Можно скидывать. Дай ходіть. В Виннице ситуация не лучше вообще. А там, ну, в город как выходишь, невозможно просто. Я ж про це, що я не можу в Вінниці щось Ну, вийти. так я говорю, там Винница такая же самая ситуация. Не лучше, чем здесь, аналогично. Ні, я не на самом деле. Поїздять по котам, по всегда їздили. Я про те, що в Вінниці, ти ж пізнав. Я ось, блядь, за грудень місяць, особливо грудень, тобі був, блядь, 4 чи 5 побігів. Біг, так, то піздав, то не біг. Так. А от тут у нас постійно, блядь, я там, тут донстер гнав мене як скота, два донстера. Як скот, Я цим ходить на нашого ходу, залітався, заліти на мене, біжать за мною. Я в'єбую, він нахуй щось другий дасть, і залітає до боді і летить раніше, в'єбує на мене. Я в школу забігаю, на кожен час. Потім в турбу гнав мене, чорний дастер, не каже місяць назад. Ты так рассмешно еще когда озвучиваешь. Гнав, піздець. Не хотять зупинитися, хотять, щоб я. Потім це. Ну так і так, зараз вообще, я ж теж кажу, їду в Вінниці, ой, не в Києві, і то мені кажуть, ти що їздиш, треба переждати, ти сюди. Бля, щоб мені не забудовується, не мав на кухні, в мене з'єдно. Дуже я до неї буду ходити. У мене хорошо, що перша установка перед мрією, ось. Я просто, не перша установка перед мрією. Там, где Киевец магазин. У мене смак. Ну, коротше, на углові я виходжу, і все сразу я в неї квартиру довів, в принципі, не особо рідкі є. Там все равно, блядь. Все равно є, да, так кажу. А потім мені утром від неї один сьогодні виходите, блядь, і піздець такого виходить, то просто я не знімав, блядь, ну, підбіг, блядь, автобус сів, все, с'їбав, в принципі, нормально. А щоб на роботу їздити в Вінниці собі, блядь, з маршрутками, блядь, на автобусі якісь, блядь, а постійно тікати, це, я рано чи пізно, блядь, не вдасться, блядь. Я Сане рассказывал, я, короче, в село не очень часто заявляюсь. Это раз в месяц, короче, это бывает раз в 3 месяца, короче, в зависимости от того, какая нагруженность на работе. Если не хочу на выходных блядь, ехать в село еще тут, блядь, работать, то я думаю, ну нахуй, лучше дома посижу, PS поиграю. То каждый раз, когда я еду в село, я беру с собой Юлю, каждый раз, и только выхожу из квартиры, я встречаю перед собой кашку. Я иду на работу. Я иду на работу, нихуя нет. То есть на работу каждый день хожу. Но только еду в село, отвечаю, я выхожу, вот так вот сюда, проулочка. Добрый день. Здравствуйте.
Постійно це показує, так? Да. Проходит месяц, я снова еду в село, я встречаю их на 20 метров дальше, чем я встретил их в прошлом месяце. Каждый раз я еду, я 4 раза подряд на селе ездил, 4 раза подряд у меня на гоп-стоп. А в мене хтось так не сработає, це в мене дуже фактично нічого немає. Ну, вони недавно прийняли, там, 3 неділі назад, коли я йшов, вибігали часу, могли підняти хуйню, карман положити, щоб на молоду працювати. Вони все сказали, як є, там, на год стояли хуйово, забирали, підвязали, забрали, тому що в мене ні доків, ні книг було, сказали, сука, блядь, нічого тобі не буде, просто випиши протокол, воно треба закрити. Ти що оперативна група, ти видів, що не стільки провів время, воюючи відео до бійців, бали, що нам потягнули на всі наркотики, здавав тест, нічого не показало, не кривив, нічого, тільки подихнув, що показало, що ні. Я випив. Ти піздати, зараз мені штраф 17 тисяч. Я Либо ебал. ліку слов. А це за що? За те, що я положив цю хуйню в карман, вони кажуть, ти скажеш, що йшов, просто знайшов, тобі нічого не буде, обіцяємо, як буде ти кажуть, десь не клянемося, блядь. Кажу, що окей, лучше не факти, бо я знаю, що в мене були такі справи, де я сам був. Я підняв, положив, їхав ще перед тим групу, кажуть, ну йшов, побачив, типу, заінтересували, я знаю, що це. Оформили, не хуйово, треба, що мені нормально, мені не треба. Долбоёбы, сука, в этой стране, долбоёбы. Просто тварь, їздиш, говориш на нашому, і мене просто взяв, я тобі треба, 18:30 буде, понял? Та я сказав, я на суд не являюсь, мені похуй, я просто знаю, що ви будете зробити, я вже звідти не вернусь, підери мене там кажуть, бля, ми тебе тут розуміємо, бо там ти в нас сиділи, то типу давай так, скажеш, що просто мене обставина, а що так і скажеш, 200 тисяч нема грошей в кармані, навіть приїхати, на все дистанційні буде, я там сидить на страж, понятно було, все це все, то зараз зі мною зв'язатися, що тільки мала моя поїде, забере, судиться і на штраф, платити не буде. Бля, да, слышь, нихуя себе, просто вот эти 17 штук, что попробуй еще найди, найди. Ёбаный. Да, в мене ситуація, я бачу, це вона охуєнна. Просто, это нихуя не просто, ёбаный Так, стоит. а ви кажете, або хочеш в течение года будеш ходити відмічатися у Словка ріки, кажу, ні, я до вас ходити відмічатися не буду. Однажды просто не вийду. І так, для Друженка 73, так вони, блядь, не підключався до Татвальки, каталися, не буде вийти. Ну, обіцяли спецкальні сторони за територію. Це щоб не мала зі мною, боже, просто побігти всі, ну, а вона стоїть, блядь, налякана, нахуй, на нас вибігли підараси, блядь, без форми, без нічого, ну, посвідчення дуже всі хорошо показали. Сука, ишаки драные, блядь. О, Саня? а? Саня? Садак. А, это блядь. Я знав, що вони, ну, ти теж що по житті не чув, що вони підсувають наркотики, а от іменно на ходу я охуєв. На рівному місці просто. Це ж не то, що я якийсь там, знаєш, що мене треба підставити. Обичні проходящі чоловік. І давай, бо їм треба, бля. Ахуєть. Зараз навести мені роботу. На будущее, если что такое может быть с мусорами, то можешь позвонить. У меня есть тип, который там, ну, это, короче, необычные легавы, они выезжают на жесткие выезды. Вот, например, погоня за долбоебом. И он выезжает, они, бля, в брониках, ну, короче, тип уже там давно работает, и он там в Резване. И он говорит, что он мне тоже сказал, что будут какие-то проблемы с мусорами, типа ты наберешь, хорошо. Не, ну я же Той ситуації, ну якби мало ли, то... на будущее можешь себе знать, что типа, вдруг что. Ну да, якщо... Бо, ну, связи в ментовке никогда не бывают лишними. Бо долбоебов, мусоров хватает много. А Це ментов ж да, нормально. мусорня срана. І ще прикол в тому, що він, знаєш, що сказали мені, каже, оце все на місці почало движути, происходить, а він не дихає, що каже, відійде. Давай, 4:20, йдете далі. Що на проблемі, ще зараз їх взяти. Ну тоді по-любому зараз каже, давай на слідчу оперативну групу, либо затикати. Ишаки, сука.
навіть вспоминати, у мене такі нерви, блядь, ну не хочеться їм нічого зробити, що їм подобно. Сядуть і будуть сидіти гнити. Как Артем змінився? От я це самий головний тип, якому я не раз кажу, коли ти ж попадеться рано чи пізно. Ну плати. Що я зроблю, так буває. Він ж ти знаєш, такий що він стояти буде, як дурачок, не буде тікати. Він такий, ну, я тут бігу. А він теж бігун, не бігати, не буде тікати не буде. Собі сідає, не думає, собі їде. Ну, так його проносить, але до пори до времени. Ти ж бачиш, зараз збирається шиє на вулиці. Затєтка йде повна. При тому, що нас як вони ж збирають, що ви не розумієте, що цього толку 0 метрів вже відвоювано не буде. Навіть метрами не вернемо, бля, а ви ложите зараз оцінів за що, що потім пан сказав, все одно те саме, що він скаже, що перемоги не буде. Ну так вийшов на що. Хуєному мозку. Хоть право, хоть би 200 тисяч прийшло, зараз добровольно, я толку 0 не буде, бо наші хотять перемоги. То нахуя ти, сука, дозбируєш і блядь, на перебити. Хто замість не все равно піде. І вони не хотять, ми теж все. Закривайте ці лавки, блядь. Ви... Отлично, порубав хороший. Поймем, кусочек есть. Можна навіть не сюди, просто не гарно виставити. А ну давай. А, то не гарно, хай ще що. От не гарно.
На природі не винесено. Це вже прогрес, він так близько підійшов. Тепер раз прикормим, так чули, тут нам принесено. А ну ще чек, мені, будь ласка, про вогонь і на собак. Просто раз там прийшло, то так. Якщо кидаєте ці чистоту, то Блядь. держи. Вона забрала до м'яса і стекла, типа подобне. Скоріше на сторону вже там стоїть. Ну, конечно, что не надо. Він, сука, возле камери шахтає. Іди сюди. Не, він дуже наляканий, він не заходить. Нього, сідай, ти будеш, і перси. Поперся, потім не пробувати на стіл. Видимо, там тема, яка просто так не Блять, щось воно не горить ніхуя, чи мокре дрова, чи що. Воду вже нельзя доливати в будь-якому случае, вона просто нельзя, так. Обикновену рибу, так як і м'ясо вариш, нельзя доливати воду, изначально треба розчитувати. Це треба закрити, щоб... Прям дуже удар по вкусу буде. Бля, диви, я потім з того можу нормально проскляпувати, знаєш. Нормально понесемо. Отлично, блядь, слухай. Це вже можна нормально вже посклепувати. Надо знімати. Да, коли на десь стейки. Тем.
Костіне. Дивися, ми ж зараз скоро дійдуть до Золотіста, а потім може ще на відос з чіпки на переверти. Бо деякі теми так неудобні, воно не таке. Диви, йоп, бачите, вогонь був, поняв? Опустіть, що я. Він тут все напилиться, блядь. Тут напишуть вам такі лісі. Ну, він бачить, десь куди вогонь валить, по сторону під валом видуває. Короче, двигалячка туди. Хату по-любому буде така положена. Риба теж буде. Ні, то понятно, що чорні просто будуть розбирати, розчасувати ножиком. Я і таку буду хавати. Я так само, воно просто ножиком оце чорне чуть-чуть. А все, ви тільки попробували, що дати. Так. Там іменно на цьому карті тепер є, там мені тепер вони так казали, що не перевернули, я пам'ятаю. І іменно цей момент туди. Минути, а там далі макнете ключ і вивезти, і типу, постоє 5 минут, постоє. І все, що вона фізики 10, так, типу віддихне. А ну сімейка ж не пробує. А, і да, пробуй на стіль.
Так? Угу. Це получше, ніж тоді, коли чорний. Так, що? Чим ми туди? Давай а навіть якщо ти долиєш, все одно ти вже не працює. От є така тема. Ти можеш прям при якийсь момент легше типу, будеш займатися все одно, може хай є. А вкус капець як потеряється. Возьмите что-нибудь, только разломайте ее напополам. Маліш просили. Что? Дуже жарко. Да я тоже ж хочу. Привет, возьми, пожалуйста, просто рыбу. Просто тупо возьми в кадр. Почну я будку набивати. Обід. Прикинь, 5 часов. Бля, цибулька в сольку просто роз'єм. Так, ось я бачу цей. Тарілка яка? А, бля, я тебя умоляю. А, вона сама розпотрошилась, їбать, чітко. Ну, коли з хлібом і з цибулею. Бомба. А до такого варто жити 100 років. Ромео, насипай собі юшечку. Я бля, я правда не сулю. Це ж я ж тобі взяв. Диви, нормально по пальці вийшло. Не знаю. А ще коли їсиш з цим, з рибкою і з цибулькою, то взагалі. Да. І з хлібчиком. Так, яка це? Бери сюди, бо я всю. Я не принципиальный. Я взагалі забув, де хотів положити його прямо. Олег? Олег. Ти ще сьогодні мав? Без дымом привонял, зато... Так, а що думав? А прошлий раз ти ж теж після цього зйомки їздив. Да, но мы тогда больше возле паста крутились, это не так сильно подсмотрели, а сегодня мы все очень здорово время. Ну і самі одежді їх тільки нет, так там їх переїзд. Блять, это балдежно, я хуею. Да, реально високо. Там, да, причому сказав. Балдежно. Бля, охуеть, мой телефон стоит на зарядке. Нихуя не заряжается.
Не, поставь 500. Я знаю уже, что должно быть. Так я на своєму опиті ще ні разу не зустрічав женський пол, який знає, що лухано, така от заєбісь. Не попробуй так. Фу, як це тобі стало. Їдніться котлі. Де брав рибу на жиля? Гроші. Це в нас плавала в акваріумі чи так вже? Я на льоду. Картошина прям охуєнна жінка. Не, по перцу как раз такая, как я люблю. Приперченная, будь здоров. Да, навіть мені заходить, хоча я перчений, ну. А я стараюсь юшку не їсти, а їм картошку, рибу. Що на одній батареї витуп? На одній батареї? Прикинь, 4К хуярит и будь здоров. Ничего не открывалось, никакой ошибки не было. Вже пише, що батарея дотежна. Что снимают? Мы услышим звук, когда нам брыкнет.